своє вороняче гніздечко запросив колектив Смілянської спеціалізованої мистецької школи-інтернату. Вони проводили регіональний афілійований міні-енд-кемп «Сміла». Недаремно символом таких зібрань вчителів є біла ворона, адже вони асоціюють себе саме з цим птахом. Так само є білими воронами у освітянському середовищі. Перші пробують нове, впроваджують інновації та ідуть нестандартними шляхами. Міні-енд-кемп об'єднав не лише прогресивних освітян Сміли, а й педагогів Черкаської, Вінницької, Київської, Кіровоградської областей. Територія корисних знайомств для навчання заради перемоги, який проходить в рамках всеукраїнського руху «Едкемп» та у національному відборі «Едкемп» в Коробці. Ми раді, що на цей захід злетілося стільки білих ворон, цікавих, креативних, небайдужих освітян, які мають одне єдине бажання – навчати дітей так, щоб вони були щасливими, успішними і творчими. Креативна подія для креативних однодумців. «Едкемп» ще називають не конференцією освітян, що розпочались на противагу традиційним зібранням педагогів. Не конференції «Едкемп» проводяться у нестандартному форматі дискусійного характеру, де ми можемо з вами поспілкуватися і вирішити ті питання, які найбільше нас хвилюють. «Едкемп» – це також інструмент розбудови спільнот. Освітяни збираються разом, щоб обговорити різні питання. «Едкемп» – це місце і професійного зростання, тому що тут є відкритий обмін досвідом. Ми можемо поспілкуватися і вирішити якісь питання разом у форматі «Give-Get». Дай, якщо можеш, візьми, якщо хочеш. Це дуже прогресивно, що такі заходи відбуваються і у Смілі. Педагоги, що прагнуть саморозвитку – це активні агенти змін у своїх територіальних громадах. Дорогі освітяни, я горда з того, що сьогодні я запрошена на такий захід. І горда з того, що цей захід проходить на смілянській землі. Низький уклін кожному з вас, тому що ви тримаєте освітній фронт. Я дуже хочу, щоб такі заходи вже проходили під час мирних подій і в мирній Україні. І сподіваюся, що новий навчальний рік, який незабаром прийде, хоч тільки щойно закінчився цей рік, буде вже в мирній Україні. Це на це сподівається кожен з вас. Я хочу сказати, що ось ці заходи, вони надихають кожного. І ви пам'ятайте, вчителі важливі, батьки, партнери, і тоді будуть щасливі діти. То щоб оця трійка рухалась завдяки ось цим коліщаткам, тримайте стрій. Білі ворони в кольорових футболках і в гарних ковтиночках усміхнені. Я вітаю вас в нашій оселі. Знаєте, коли ми розпочинали перший крок, як запланувати саме «Едкемп», ми пройшли навчання. І у мене такою червоною стрічкою їхня фраза була: «У день проведення «Едкемпу» розслабтесь, ні про що не думайте і все буде чудово». Тому, шановні освітяни, я бажаю кожному з вас сьогодні відпочити, зарядитись, надихнутись. Забудьте, що ви вчителі, забудьте, що ви освітяни, ви українці, і я радію від того, що ви є з нами. Головна мета освітнього заходу – продуктивна комунікація та взаємодія освітян задля створення нових ініціатив, творчого пошуку вражаючих освітніх проектних продуктів заради перемоги. Ця подія мотивувала педагогів розвиватися і ділитися досвідом, ідеями, натхненням одне з одним, бути щасливими і продуктивними у вчительській професії. Стати спікерами міні-едкемпу виявили бажання продвинуті освітяни Сміли, гості Золотоніської школи, сертифіковані тренери НУШ та два столичних педагоги. Вони запропонували цікаві сесії щодо впровадження можливостей штучного інтелекту в освітньому процесі, використання іграшки Кібуки, проведення антифейкової гри «Нота єнота» та інше. Господар міні-едкемпу Смілянська мистецька школа не лише здивувала гостей своїми футболками і з розписаними вручну корпоративними патріотичними малюнками, а й запросила на ярмарок власної продукції. Серед експонатів був і свіжо спечений хліб. Його можна було придбати, а можна було і самому пізнати таємниці пекарської справи. Інна Менько не лише вчитель мистецької школи, а й сертифікований пекар-кондитер. Тож із своїми учнями теж пече. З дітьми ми пекли пряники, бо я шашлик-кондитер.
Ми, у нас була така акція новорічна раніше перед війною. Ми з дітьми напекли пряників, розмалювали його тут. Ми пекли прямо на нашій кухні, ось у нас тут є можливість. Розмалювали, запросили дитячі садочки тут, які навколо. Показали їм виставу до Святого Миколая і пригостили цими пряниками. Діти самі напекли, самі пригощали. Ну, тобто у нас бувають такі проєкти, де можна використати ось саме це. Своїх гостей, що готові нести інноваційні зміни в освіті, організатори міні-ендкемпу не лише прогощали смачненьким та радували цікавим і креативним. Також всі разом танцювали, спілкувалися, ділилися планами. Регіональний афілійований міні-ендкемп «Сміла» – нетворкінг. Територія корисних знайомств для успішного навчання заради перемоги пройшов продуктивно.